Вітаю усіх, хто зараз з нами. В ефірі підсумковий випуск новин. І спочатку коротко про головне. Півсотні тернополян протестували проти будівництва соціально-спортивного центру біля парку Національного відродження. Фахівці служби надзвичайних ситуацій перевірили пожежну безпеку торгово-розважального центру «Подоляни» в Тернополі. 300 великодніх кошиків для нужденних зібрали волонтери благодійного фонду «Карітас». У тернопільських тролейбусах змінили інтер'єр до великодніх свят. Близько півсотні тернополян протестували на акції «Врятуй парк». Пікетувальники у парку Національного відродження виступили проти будівництва соціально-спортивного центру «Вулична академія» із закладом громадського харчування, яке віднедавна там відновили. За документами, об'єкт зводять на території, призначені для підприємств обслуговування. Люди переконані, тут паркова зона. Зазначив, восени будівельні роботи цього спортцентру тимчасово припинили через протести та невідповідність документів. У жовтні минулого року на цьому місці почали будівництво соціально-спортивного центру за документами «Екоготель». Тоді ініціативній групі вдалося призупинити будівництво через помилки в документації. За зиму усі папери привели в порядок, запевняє забудовник, тож спорудження законне. Тернополянка Наталія Коваль із маленькою дитиною часто гуляє у парку Нацвідродження. Каже, живе недалеко і їй тут подобається. Сьогодні виступає проти будівництва у цій зоні. Ми вчора гуляли, побачили, що знову відновилося тут будівництво. І з такими темпами нам скоро з дітьми вже не буде де гуляти. Прийдеться гуляти попри будинки, а не між деревами. Галина Василенко живе через дорогу від парку. Жінка розповідає, її тривожить, що тут ведеться будівництво. Ну та як же що проти? То це зелені насадження, це ж кисень, це ж екологія, слухайте. Ну та як, а комусь продають оці, бачите, ці зони, і хтось наживається, має гроші, а люди, а ми потім не будемо мати парків, ще трошки зовсім не буде зелених насаджень. Забудовник Ярослав Несторович запевняє, згідно з інвестиційною угодою, жодного дерева на ділянці 6000 квадратних метрів не зріжуть, а будівництво ведуть на вільній, вже давно заасфальтованій ділянці. Разом із соціально-спортивним центром на ній також буде готель. Це для того, щоб відшкодувати кошти, затрачені на будівництво, каже чоловік. Ярослав Несторович показує усі необхідні документи і дозвіл на спорудження вуличної академії, який видали у відділі Державної архітектурно-будівельної комісії Тернопільської міськради. А територія виділена по проекту 6 тисяч квадратних метрів. Ну, тобто тут не буде ніяких ні огорожень, не буде, нічого не буде руйнуватися, ні дерева не будуть зрізатися, тому що так по-новому там по інвестиційній угоді проект розроблений, що все вписується в принципі в цю площадку. Пролежати територію нічого не буде. Буде стадіон там 40 на 20, там де лежать ці дрова, там де є площадка. А так в новій інвестиційній угоді забили там упорядочення всієї території, яка буде кругом. Люди, які виступають проти будівництва, організувалися в ініціативну групу ще півроку тому. Тоді їм вдалося припинити забудову. Тепер планують подавати позов до суду. В перший раз ми скасували декларацію, оскільки були явні порушення. Паспорт об'єкту не співпадав з наявною декларацією, введеною архбудінспекцією. Від 21 лютого, по-моєму, введена нова декларація. Подальше дії скасовувати її в суді, оскільки там вже порушення такі, які треба доводити саме в судовому порядку. Депутат, голова земельної комісії міської ради Андрій Шкула каже, що будівництво ведеться за чинними документами. На сесії, яка відбудеться наприкінці квітня, через протести жителів міста аналізуватимуть дану ситуацію. Під будівництво відведено 60 сотих, і ну, ніби пояснюють, що буде забудоване тільки бетоноване кільце, але тоді в мене виникає питання, що буде ще з 30 сотками землі, де є парк по великому рахунку. Далі стоїть забудівник на своєму, що це буде або академія спорту, або якийсь там соціальний центр для спортсменів. Ну, я вважаю, що спочатку потрібно розділити земельну ділянку, 30 сотих зеленої зони відвести до парку, бетоноване кільце на розсуд громади забудовувати або не забудовувати. За словами Андрія Шкули, ділянка, де зараз відбувається будівництво, згідно з генпланом міста, призначена для підприємств обслуговування і вже кілька років не відноситься до паркової зони. Марта Журавель, Андрій Бодак, новини. Тим часом голови Коропецької, Вишнівецької, Черниховецької та Колодненської громад отримали документи на землю поза межами населених пунктів. Вони отримали 1655 гектарів. Таким чином, на Тернопільщині розпочали реалізацію розпорядження Кабінету міністрів, яким визнали механізми передачі земельних ділянок сільськогосподарського призначення з державної власності у комунальну, зазначив заступник начальника головного управління Держгеокадастру в області Віктор Білецький. Зараз ми будемо
ну, як ті землі знаходяться і на території господарського двору, і вільні земельні ділянки сільськогосподарського призначення, які будуть передані у власність, у оренду, будуть заключені договори оренди, і це дасть додаткові надходження в бюджет громади. Нам ці зміни обіцяли вже десь рік часу назад. То говорили в вересні минулого року, то вже і вже так воно витягувалося, вже і не чекали. Ну, обіцяють, але не чекали, а тут раз і вже землю передали. У нас, напевно, що саме більше, у нас 600 з копійками до 700 гектарів земель, багато є земельних ділянок. Є з чим працювати. Ми наразі вже, не чекаючи цього рішення, почали виробляти інвентаризацію земельних ділянок, замовили в нас, зампорядна організація робить. Тобто вивчаємо всі земельні ділянки, щоб розуміти, в якому напрямку, куди нам рухатися. До кінця року планують передати землю у власність всім 40 об'єднаним громадам, а це майже 39 тисяч гектарів. Фахівці Служби надзвичайних ситуацій Тернопільщини перевіряють пожежну безпеку у закладах з масовим скупченням людей. Сьогодні інспектували торговельно-розважальний центр «Подоляни». Рятувальники відпрацювали навчальну операцію порятунку людей у кінотеатрі закладу. Більше про це у сюжеті Богдана Буденчука. За легендою, пожежа виникла в електрошитовій. Надійшов сигнал тривоги, коли в кінотеатрі відбувався показ фільму. Там перебували глядачі. Охоронці самостійно евакуювали їх і викликали надзвичайників. По прибутті ДСНСники ліквідували пожежу. В першу чергу особовий склад задіюється до проведення евакуації людей, тобто пошук їх, виявлення, евакуації та надання першої домедичної допомоги. Завдання навчання ускладнилось. Один з працівників торгівельного центру під час евакуації втратив свідомість. На допомогу надзвичайникам прибули кінологи. Собака-пожежник Бім після огляду приміщення одразу виявив потерпілого у кінотеатрі. Його забрала карета швидкої допомоги. Пожежник Руслан Небесний каже, що Бім уже 7 років допомагає рятувальникам у складних техногенних ситуаціях. Врятував вже не одне життя. Він призер 2 чемпіонатів світу серед пошуково-рятувальних собак. Наша основна робота вже по завершенню виконання робіт по рятуванню людей, гасінню пожежі, ми обстежуємо на виявлення ще живих людей, які можуть знаходитися в зоні ураження. В основному ми працюємо на техногенному завалі, пошук людей в лісі, скажімо, завдання, де, скажімо, тільки собака має можливість дати нам як можна швидше знайти живу людину. Пожежники перевірили стан евакуаційних шляхів і виходів, наявність систем автоматичного протипожежного захисту і оповіщення, внутрішнього та зовнішнього водопостачання. Головний надзвичайний край Віктор Маслей каже, що позапланові перевірки здійснюються також в навчальних закладах і лікарнях, у яких є денний стаціонар. Триватимуть вони на Тернопільщині впродовж 2 місяців. Перевірять 1500 об'єктів. Перший етап – це відпрацьована тактико-спеціальне навчання з ліквідації умовної пожежі в приміщення кінотеатру з подальшою перевіркою пожежної інспекції. Це другим етапом за результатами навчань. Перевірена в першу чергу взаємодія діючої служби пожежної безпеки об'єкту, взаємодія з підрозділами Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Богдан Буденчук, Андрій Бодак. Новини. Тим часом 300 великодніх кошиків для нужденних зібрали волонтери благодійного фонду «Карітас». Напередодні Великодня продуктові набори до святкового столу роздали людям, які потребують. Детальніше у сюжеті Любові Гадомської. Збережанин Юрій Левкович усе своє життя провів у сиротинцях та інтернатах. Сьогодні мешкає в аварійному будинку. За станом здоров'я отримав інвалідність, отож позбавлений можливості забезпечувати себе матеріально. Благодійна допомога для нього – можливість отримати хоча б якусь підтримку. Я живу в тяжкій біді, в мене хата аварійна. Просто в мене газу немає. Брата маю, якого я годую, допомагаю. Сестра в Теребовлі. Яка кінота теж батьками позбавлена. Сюди ходжу 24 роки. Допомогу отримую одягом, продуктами, паска, різдво. Громадян, які перебувають у статусі соціально незахищених, на обліку у Карітасі понад 1500. За словами отця Андрія Марчука, їх кількість рік у рік зростає. Однак фонд робить усе для того, аби підтримати нужденних, особливо в період великих християнських свят. Люди, ті, які є під нашою опікою, мають нагоду отримати цей великодний кошик за допомогою наших добродіїв,
жертводавців, благодійників, які або частково, або постійно пам'ятають про нас. Очевидно, до цієї акції долучаються і священники нашої Тернопільсько-Зборівської єпархії, які, власне, також мають нагоду чимось спричинитися, щоб ці люди отримали цей великодний подарунок. Цього року ми, власне, зібрали 300 пакетів, 300 кошиків для наших підопічних. Святковими подарунками від благодійників тішаться і дорослі, і діти. Маленька тернополянка Діана з радістю демонструє вміст великоднього кошика. Каже, Великдень для неї – улюблене свято. Я люблю великодні свята, бо там є пасочка, там є багато всього смачного. Я дуже люблю пасочку і піду в неділю святити з мамою Леною. Піклуватися про людей, які не мають можливості забезпечувати себе самостійно, допомагають студенти тернопільських вузів. Майбутній педагог Настя Фаленчак зізнається, прийшла до благодійного фонду за покликом серця. Займаємося волонтерством, ходимо в різні організації, допомагаємо всім, чим можемо. Насамперед, це духовне збагачення, подобається, коли допомагаєш хоч чимось, якимось маленькою дрібничкою, можеш допомогти людині. Це, швидше всього, поклик серця. Любов Гадомська, Василь Панчук, новини. По 3-4 дні працювали над півтораметровими писанками вихованці мистецьких шкіл і навчальних закладів Тернополя, щоб представити їх під час спеціального передвеликоднього пленеру. Кожна із 12 писанок вагою щонайменше 15 кілограмів. Більше про це у наступному сюжеті. Зелений, жовтий, білий та червоний – базові кольори, які найчастіше використовували учасники пленеру у своїх роботах. Студенти педагогічного університету свою писанку розмалювали геометричними фігурами, які символізують три сторони світу та Пресвяту Трійцю. Брали за ескіз готову маленьку писанку, яку ми робимо стандартно на парах, зазвичай перед Паскою. І так дружно працювали десь 4 дні після пар. І зробили наш І наша писанка в геометричних мотивах, ми так вважали, брали такі самі яскраві кольори, тому що весна і щоб був більший настрій великодній. Учасники пленеру хочуть до наступного свята розмалювати вдвічі більше писанок, ніж цьогоріч. Майстриня Марія Маркович каже, такий спосіб роботи допомагає швидше засвоїти техніку цього сакрального виду мистецтва українців. Кожен вкладав душу, кожен вкладав колір, який лежить на душі, кожен вкладав якісь мрії, ну так, як пишеться яйце. Але це вийшло з маленького курячого, вийшло велике-велике яйце і багато-багато емоцій, кольору, добра, радості, позитиву і настрою. Викладач Тернопільської художньої школи мистецтв Петро Рак пропонує одразу після свят виставити ці оригінальні писанки в офісах та вестибюлях і в жодному разі не ховати у темних комірчинах. Технологія розпису великодніх яєць дозволяє зберігати їх доволі довго у хорошому стані та кольорі. Четвертий день, коли вона вже закріпилася, висохла фарба, в кінцевому результаті вже лакували її акриловими лаками, щоб вона більш була довше збережена. Наша така пропозиція, навіть коли ми згуртувалися в школі вчителі, так обговорили це питання, що вона збереглася на довші роки, так от, бо це гарна мистецька акція така, щоб десь їх сформувати по офісах, в вестибюлях. Учасниця писанкового пленеру Тамара розповіла, розмальовування святкових яєць вимагає неабиякої підготовки та знань, адже кожна гілочка, крапочка, зірочка уособлюють великодні побажання, мрії та думки тих, хто їх творив. Наша писанка більше, ніж пів метра, це лемківська писанка, дно жовте, а різнокольорові круги означають луки. Анжела Шова, Андрій Бодак, новини. Більше 1500 працівників національної та патрульної поліції забезпечуватимуть громадський порядок та спокій мешканців Тернополя і області у період Великодніх свят. За словами заступника начальника ОГНП Тернопільщини Михайла Білецького, у пасхальні дні правоохоронці Нацполіції перейдуть на посилений варіант несення служби. Начальники відділів та відділень ОГНП Тернопільщини зустрічатимуться з представниками релігійних конфесій щодо почергового користування культовими спорудами і недопущення виникнення конфліктних ситуацій на міжконфесійному ґрунті. З
Стежитимуть за правопорядком у Тернополі та області і підрозділи поліції особливого призначення, а також військовослужбовці Національної гвардії. Посилений нагляд слід очікувати і на автошляхах краю. І тернопільські тролейбуси прикрасили до Великодніх свят. Свій інтер'єр змінили 6 транспортних засобів міста. Таким чином потішити пасажирів вирішили учні школи мистецтв та студенти педагогічного університету. Більше про це у сюжеті Марії Котенко. Тролейбус 161, що їздить в Тернополі 11-тим маршрутом, увесь прикрашений великоднім декором. Над цим працювало чимало людей. Наші студенти робили великі писанки, робили в цьому тролейбусі, робили віночки з паперу, робили з паперу писаночки і робили маленькі писанки різні отакої тематики. І в цьому тролейбусі до нас долучається завжди школа мистецтв, в іншому тролейбусі в Україна єдина до нас долучається екологічний центр. В тролейбусі «Сім кольорів щастя» ми працюємо разом з трьома школами, це реабілітаційний центр, школа-інтернат з порушення. Порушенням слуху і школа з порушенням психіки. Там також діти з порушенням психіки робили багато виробів. Орнаменти для найбільших писанок із пап'є-маше студенти підбирали відповідно до традицій. За основу ми брали орнаментику кожного регіону. Кожен регіон відповідав за різну тематику. Наприклад, Західна Україна відповідала більше ужитковому мистецтву, більше родинному теплу, любові. Більше поділялися також церковним. Це хрести були, були церкви, були квіти. У тролейбусі на 11-му маршруті близько сотні писанок у різних техніках виконання. Найменші яйця робили учні школи мистецтв імені Ігоря Герети. Ми вже прикрасили не один автобус до різних тематичних свят. Цими самими виробами ми стараємося зробити наше місто Тернопіль та ці самі тролейбуси набагато красивішими та яскравішими. Ми хочемо, щоб наше місто Тернопіль було набагато кращим. Традиційно підтримують саме тематику цього тролейбуса. Це є вишиті узори, які зустрічаються у вишивках на сорочках і на рушничках наших. Кондуктор Марія уже 3 роки працює у цьому тролейбусі. Каже, що тернополяни вже звикли до краси в салоні, а от іноземці реагують по-різному. Пасажири дуже задоволені. Ну, наші тернополяни вже до цього привикли, що в нас тролейбус щастя, що він прикрашений. Вони вже так більш-менш. Ну, от коли приїжджають люди з інших міст, коли приїжджають іноземні туристи, вони просто в захваті фотографують, читають, дивляться. Дуже прикольно реагували поляки. Тільки от маленький хлопчик один сказав: «Тітя, як будете знімати, подаруйте нам одне яєчко». Знаєте, дуже гарно прикрашений. Напевне, студенти дуже гарно постаралися. Описане все, що потрібно до Великодня. Гарні композиції зроблені. Я думаю, що пасажирам дуже подобається. Великодні тролейбуси щастя тішитимуть тернополян декором аж до зелених свят. Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини. Ось такими подіями був насичений четвер, 5 квітня. Я бажаю вам мирного вечора і до зустрічі в ефірі вже завтра.